Українська мисткиня і журналістка Євгенія Білорусець зачитує назву глави зі свого воєнного щоденника. Текст викарбований на металевому столі, тепер це арт-об'єкт, і він стоїть у саду поряд з Європарламентом. Щоденні описи подій в Україні Євгенія вела з 24 лютого до кінця облоги Києва, початку квітня. Мемуари так само щодня публікували західні ЗМІ. У мене постукав в мої двері, був журнал «Шпігель». Мені тоді в перший день здавалося, що один такий допис, один справжній допис середини подібної війни, разом з іншими, звичайно, зусиллями і голосами, що це може зупинити агресора, насправді зупинити війну. Тепер Євгенія хоче, аби цей арт-об'єкт нагадував європейцям, що війна триває. Серед численних дописів вирішила закарбувати свої емоції, коли дізналась, що рашисти розстріляли двох поштарів. Каже, одразу згадала свою стареньку бабусю, яка колись лежача, отримувала від працівників пошти не лише пенсію, а й тепло та увагу. І це був такий момент, насправді я не можу сказати, що це був особливий момент, тому що кожен день цієї війни приносив моменти шоку і горя. Я відчула, що відбувається дійсно щось за межами. Євгенії важко знайти правильні слова і тепер, і коли писала щоденник. Тому, каже, і вибрала саме такий спосіб для його презентації. Цей стіл буде постійно ржавіти кожного дня. Текст буде ставати все менш і менш чітким. І це також про те, що ми не в стані насправді ані пам'ятати все, що відбулося, ані дійсно знаходити вірні слова, тому що те, що відбувається, воно не може бути втілене ані в образі, ані в словах. До Брюсселя стіл привезли з Харкова. Саме там його, попри повномасштабну війну, і виготовили. Віце-президентка Європарламенту, відкриваючи виставку, розповіла історію про те, як водій, який його перевозив, 2 доби простояв на польському кордоні. І запевнила у підтримці України Євросоюзом. Російська атака – це також і агресія проти української культури. Російська влада та Путін навіть не визнають, що українська культура існує. Тому це ще одна з причин, чому ми маємо демонструвати різні аспекти української культури від минулого до сьогодення. Український посол у ЄС у свою чергу скористався нагодою нагадати західній публіці, що відповідальність за цю війну несе не лише Путін, адже зараз у ЄС обговорюється скасування віз для росіян. І фразою «це війна Путіна» деякі політики виправдовують небажання запроваджувати такі санкції. Важливо не забувати ні на день про цю жахливу агресію від наших сусідів. І це не просто Путін, це наша сусідня країна і російський народ ведуть цю війну проти України. Чому вони це роблять? На це є багато причин. І ця подія має стати ще одним нагадуванням для нас усіх про те, що відбувається. Як нагадування про злочини рашистів, цей металічний стіл із мемуарами Євгенії Білорусець стоятиме у саду поряд з Європарламентом до кінця жовтня. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».